шановні кандидати до конкурсної комісії, з усією повагою до вас, дивлюся, люди дорослі, серйозні, але мені видається, що вас використовують у закулісних корупційних домовленостях і прикриваються вами. Це мені от сьогоднішній розгляд питання до по членах конкурсної комісії, які обиратимуть нових членів НКРЕКП, нагадує, як ми з вами тут обирали аудиторів НАБУ, коли привезли людей, яких ніхто не бачив, з якими ніхто не говорив, привели кота в мішку до зали і давайте обирати. Сьогоднішня історія показує те саме. Це підтвердження того, що влада не збирається відмовлятися від корупційного впливу олігархів на Національну комісію з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Тут у парламенті був прийнятий закон, який, на жаль, дав президенту право 18 місяців, щоб поміняти членів комісії. Нинішній склад НКРЕКП треба було міняти зразу. І ми наполягаємо на цьому. Тепер, відповідно до закону, новий склад НКРЕКП має обрати конкурсна комісія. Яким чином ця конкурсна комісія може бути незалежною, коли в абсолютно кулуарний, підковерний спосіб сьогодні нам пропонують дві найбільші фракції делегувати туди членів цієї комісії? Я звертаюсь до президента Порошенка. Я звертаюсь до прем'єр-міністра Гройсмана. Слухайте, хлопці, ну припиніть народ за дураків тримати і депутатів. Не треба займатися тією дурньою, якою ви займаєтесь. Це парламентсько-президентська республіка. І є чіткий перелік повноважень президента, виписаний в Конституції. Шах вліво, шах вправо, закон про імпічмент. Колеги, отже, ми завершили обговорення. Я прошу колег депутатів заходити в зал. І хочу нагадати, що, власне, ці питання кадрові ми мали вирішити ще раніше. І комітет сьогодні в своєму блоці підготував